конференції. Дозвольте привітати вас початком роботи наукової конференції і побажати вам успіхів у роботі. Я хочу сказати таке. Ви знаєте, зараз у соціальних науках є таке поняття як ефект Медвіч. Це ефект названий по імені відомих італійських правителів Медвіч, які правили середні віки. А ви знаєте, такі в середні віки була така, як сказати, традиція чи що, що в палацах вельмож жили художники, поети, письменники. Вони спілкувалися в такому середовищі, і результатом того спілкування було створення тих шедеврів світової культури, якими пишається людство вже впродовж багатьох століть. Я хочу сказати, що в історії людства були інші приклади оцього ефекту Медвіча. Ну, зокрема, скажемо, ну, то, що було, то ти нікуди не дінешся. От ті голландські шарашки, які от створювалися в 30-40-х роках, це теж був деякий приклад того ефекту Медвіча, тому що там збиралися люди, які між собою в цей час контактували і створювали дуже серйозні речі. Я веду до того, що, власне кажучи, такі наукові конференції, які зараз проводяться, це і приклад того ефекту. Ні один науковець не може працювати, будучи локалізованим, будучи ізольованим від зовнішнього світу і не маючи контакту зі своїми людьми, які займаються відповідною тематикою. І тому, власне кажучи, ті наукові конференції, які проводяться, вони відіграють. Вони є проявлені якраз у цього ефекту Медвіча, бо саме спілкування зі своїми колегами, жаркі дискусії по тих чи інших питаннях приводять до того, що народжуються нові ідеї і форми їхньої реалізації. Я би хотів сказати ще таке. Знаєте, якщо взяти ті папери, які от записуються у титулах конференції, то я думаю, що конференція ФОС це є чи не єдина конференція в Україні, де організатором чи співорганізатором виступає група користувачів. Тобто не якась організація, а саме група користувачів. Тобто фактично така громадська спільнота, яка об'єднана тими чи іншими, в даному випадку, вільним програмним, розробкою вільного програмного забезпечення, такими проблемами. Це є дуже цікаво, мені здається, це є симптоматично. Чому? Тому що такі люди об'єдналися не через команду зверху, а просто-напросто їхні переконання, їхня робота привела до того, що вони дійсно між собою спілкуються. Я хочу відмітити, що кафедра фізики і комп'ютерної технології Львівського національного університету має безпосереднє відношення до цієї конференції, оскільки доцент Злобін, Петюк, доцент і інші працюють безпосередньо на кафедрі. І тоді та проблематика, яка стосується вільного програмного забезпечення, вона нам є добре відома. Я бажаю плідної роботи конференції і хочу сказати, що особливо для тих, хто не так часто буває в Львові, що вам до деякої міри повезло, бо зараз є дуже прекрасна, чудова погода, і ви можете от відвідати наш красивий Львів. То я вам бажаю успіхів у роботі і багато плідних дискусій, які виліться.